Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Національний банк України 29 липня ввів в обіг нову пам'ятну монету номіналом 5 гривень «Українська бавовна. Морський дрон Sea Baby». Новинка розповідає про легендарний надводний безпілотний комплекс Sea Baby, розроблений фахівцями Служби безпеки України для виконання бойових завдань у Чорному морі. Мені було дуже цікаво, який дизайн буде мати нова монета із серії «Українська бавовна», і я її з великим нетерпінням чекав. Тож пропоную вам оглянути її разом зі мною, але перед початком запрошую вас обов'язково підписатись на канал. Підписались? Тоді розпочинаємо. Пам'ятна монета присвячена легендарному надводному апарату Sea Baby, що є визначним здобутком вітчизняного оборонно-промислового комплексу та свідченням міці України на морі. Найвідомішими операціями за участю цього безпілотника стали успішні ураження Кримського мосту та низки суден Чорноморського флоту РФ. На аверсі монети розміщено стилізований тризуб, який композиційно продовжується зображення морського дрону Sea Baby в русі. У верхній частині монети містяться малий державний герб України, напис «Україна» і рік карбування монети 2026. Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, номінал 5 і графічний знак гривні. На реверсі монети зображено морський дрон Sea Baby, що розтікає хвилі Чорного моря. У верхній частині розміщено логотип Служби безпеки України, яка є розробником цього апарату. Нижче напис Sea Baby, виконаний у стилі трафаретного військового маркування. Літера Y стилізована під жест Victory, що означає перемогу. Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування Нейзільбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування монети спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 75 тисяч штук оголошений та 50 тисяч штук фактичний. Весь тираж випускався у сувенірному пакуванні. 30 липня 2026 року НБУ реалізовував монету за ціною 201 гривня. Дрон Sea Baby, у перекладі з англійської «морський малюк», як я вже зазначав, це надводний безпілотний комплекс, розроблений фахівцями Служби безпеки України для виконання бойових завдань у Чорному морі. Від початку повномасштабного вторгнення він став одним із найвідоміших прикладів українських інновацій у сфері безпілотних технологій. Перші зразки Sea Baby з'явились у 2022 році. Відтоді платформу постійно вдосконалювали. Розробники збільшували дальність її дії, вантажопідйомність та стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Останні модифікації здатні розвивати швидкість до 90 км на годину, долати понад 1000 км та нести близько 1 тонни бойового навантаження. Крім того, корпус зі спеціального композитного матеріалу дає змогу морському малюку залишатися непомітним для ворожих радарів. Перші версії створювалися переважно як ударні безпілотники камікадзе, а згодом Sea Baby став багаторазовим морським комплексом, здатним проводити військові операції та повертатися на базу. Завдяки модульній конструкції дрон можна оснащувати різною зброєю відповідно до конкретної місії, забезпечуючи виконання завдань без ризику для життя українських військових. Sea Baby здатний не просто знищувати вибухівкою ворожі об'єкти, а й дистанційно мінувати, уражати берегову інфраструктуру та вести вогонь у відповідь по повітряних, надводних чи наземних стратегічних цілях. Саме цей красень влаштував незабутню бавовну на Кримському мосту та розгромив низку російських військових кораблів. Наші конструктори довели всьому світу, українська інженерна думка здатна перемагати ворожі армади та кардинально змінювати підходи до ведення війни. Так тримати, морський малюче. І дуже символічно, що Національний банк закарбував цей технологічний прорив у металі. Ця монета є яскравим та дуже очікуваним продовженням спецсерії «Українська бавовна», де кожен випуск – це не просто нумізматичний об'єкт, а закарбована історія нашої майбутньої перемоги та повага до української зброї. Друзі, а як вам дизайн цього релізу? Чи вдалося художникам НБУ передати усю динаміку та міць морського малюка?
Та чи встигли ви придбати цю монету до своєї колекції під час реалізації в інтернет-магазині? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. А якщо цей випуск був для вас цікавим, обов'язково підписуйтесь на канал Монетний двір, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди, та ставте вподобайку цьому відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною, підтримуєте український контент та збираєте новітню історію України разом із каналом Монетний двір. Слава Україні! Віримо в ЗСУ та до зустрічі у нових випусках!